Побудувати у Черкасах стало легше. Законодавча база будівельної галузі кардинально змінилась. Фахівці з будівництва кажуть, нові норми закону суттєво спрощують дозвільну процедуру та скорочують термін видачі документації. Якщо до цього часу були великі нарікання щодо довгих термінів проходження дозвільної процедури, це збір вихідних даних, розробка проєкту, проходження експертизи, погодження, затвердження, то зараз ця процедура повинна бути стислішою в рази. Крім того, тепер не на всі типи будівель потрібно отримувати дозвіл на початок будівництва в інспекції Держархбудконтролю. В залежності від категорійності, прості споруди не потребують такого дозволу в інспекції. Досить декларативно заявити про свої наміри, що розпочинається таке-то будівництво. Спростив закон і процедуру здачі в експлуатацію будівель і підписання актів. Якщо весь пакет проєктної документації розроблений у відповідності до містобудівних умов обмежень, до генерального плану, то він навіть не потребує погодження з органами міськвиконкому. Більш прозорою та простішою стала процедура забудови присадибних, дачних та садових земельних ділянок. Відтепер для будівництва достатньо буде лише будівельного паспорта забудови. Проте лібералізація в галузі будівництва передбачає і збільшення відповідальності забудовників. Покладається більша відповідальність юридична і правова, і вся відповідальність на розробників проєктної документації, на проєктувальників, на головного інженера чи архітектора проєктів. Крім того, що у нас буде законодавча база, нормативні документи, потрібно, щоб все-таки бажано для нас, як забудовників, щоб на місцях державних, тобто чиновниками повинні бути люди дійсно фахові, які зможуть приймати ці рішення і швидко, і правильно. Новий закон має повноцінно запрацювати вже за 2 місяці. Юлія Доброскок, Роман Буша, Віка Новини.